Шановні глядачі, вітаю вас. Мене звати Олександр Очеретіний, я завідувач сектору з питань національно-патріотичного виховання Національного музею історії України у Другій світовій війні. В нашому музеї розкривається досить багато тем, які пов'язані з війною, і не лише Другою світовою, а й сучасною. Так, у нас є проект «Український схід», який розкриває багато сторінок сучасної війни на Донбасі, в тому числі і тих подій, йде мова про ті події, які відбувалися під Дебальцевом 6 років тому. Якраз в такі лютневі дні ми згадуємо дуже часто тих людей, які загинули там, в тих боях. І ми маємо зайвий раз сказати можливість зайвий раз сказати дякую тим, хто нас, кожного з нас, громадян, захищав під час тих подій, стоячи там під Дебальцевом. Власне, декілька моментів хотілося б сказати вам безпосередньо по нашому виставковому проєкту «Український схід», який почав формуватися буквально від початку війни. Так як музей війни не міг стояти осторонь, ми почали збирати матеріали, які пов'язані були вже із сучасною війною, тобто з 2014 року. На початку було досить таки непросто, але все-таки були якісь зв'язки із військовими, були зв'язки із ветеранами війни в Афганістані, які також взяли участь у війні на сході України. І поступово ми дійшли до того, що зараз маємо вже тисячі експозитів і музейних предметів, які пов'язані безпосередньо із сучасною війною на сході. Отже, нас в музеї було декілька виставкових проєктів, які розкривають тему сучасної війни. Зокрема, нині діючий проєкт «Український схід» був відкритий за підтримки Українського культурного фонду в 2019 році. Чимала кількість матеріалів, які представлені на ньому, пов'язані саме з тою темою, на яку ми зараз з вами говоримо. Темою боїв на Дебальцевському плацдармі. Ми можемо побачити зараз на слайді, вам видно загальний вид декількох вітрин, які присвячені цій темі. Там, зокрема, ми можемо побачити деякі дані по співвідношенню сторін. Також можемо побачити інші матеріали, які стосуються цієї теми, зокрема тих населених пунктів, які знаходилися поблизу самого Дебальцева. І хотілося б сказати, що у просторі виставкового проєкту «Український схід» відбувається ряд заходів, на яких ми залучаємо дуже багато молоді, яка, безперечно, переймається цими питаннями і намагаємося їм донести правду про ту сучасну війну. Зокрема, одним із таких є проєкт «Слово свідка». І в цьому проєкті свого часу брав участь Ігор Станіславович Костенко. Ви можете побачити його на фото в центрі. Офіцер 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Спочатку командував ротою, потім був заступником командира батальйону. І Ігор Станіславович досить добре знаходить спільну мову з молоддю, з юною аудиторією наших відвідувачів. Він сам зацікавлений найбільше в цьому, тому що розуміє, що це наше майбутнє, що вони мають знати правду про цю війну, і вони мають бути готові також до захисту нашої держави в будь-який час, тому що, на жаль, не припинилися смерті внаслідок тієї війни, яка відбувається на сході нашої держави і до теперішнього моменту. Також гостем нашого музею, учасником проєкту «Слово свідка» став Володимир Назаренко,
молодий офіцер, який проходив службу в 25-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь». Як бачимо, досить непогано в просторі проєкту налагоджується комунікація. На фотографії ми бачимо, як журналісти беруть у нього інтерв'ю. Але так само комунікація може відбуватися і між самими відвідувачами. Дуже часто в простір цього проєкту приходять самі учасники війни. Дуже часто можуть приходити їхні рідні, зокрема і рідні загиблих. У нас проводяться заходи, які направлені на те, щоб залучити якомога більше молоді, а якомога більше тих, хто буде і стане нашим майбутнім. Ну, ця фотографія показує якнайяскравіше цю ситуацію і показує ось той сенс для кожного з нас, чому ми стоїмо на своїх позиціях і заради кого ми боремося за нашу незалежність і відстоюємо її. Також хочу сказати, що в минулому 2020 році у нас відбувалася спільна акція із продюсерським центром «Форпост». Відбувалася демонстрація фільму «Перехрестя Балу». Дійсно, ми підписали меморандум із цим продюсерським центром і таким чином маємо змогу поширювати ці фільми, доносити їх до наших відвідувачів і дуже раді таким моментам співпраці. Тож, в принципі, користуючись нагодою, хотів би запропонувати всім, хто має можливість співпрацювати з нами в такому ключі, долучатися до цього. Ну і дуже довгий, тривалий час, буквально з 2017 року, в нашому музеї відбувався захід під назвою «Дебальцівський щоденник». З чим він був пов'язаний? Так сталося, що в поле нашого зору потрапили нотатки українського офіцера, який призивався із запасу, Віктора Коваленка, який став учасником боїв на Дебальцівському плацдармі, і, власне, за освітою він журналіст, був призваний з запасу, як вже раніше зазначалося, мешкав в Кривому Розі, був призваний в зону проведення антитерористичної операції, потрапив 20 грудня 2014 року, а призваний на військову службу був ще у серпні. Служив у 40-му окремому мотопіхотному батальйоні. Справа в тому, що на той час у Віктора складалося вже так, що він міг би мешкати в Сполучених Штатах Америки, мати досить непогано оплачувану роботу, але коли прийшла повістка, він пішов захищати свою батьківщину. І, звичайно, що дружина його дещо засмутилася, але, за його словами, але все-таки вона благословила його на цю благородну для нього місію виконати свій військовий обов'язок. І дізнавшись, що чоловік іде воювати, вона все-таки налаштувала себе так, що треба всіляко його, як тільки можна, підтримувати, тобто не влаштовувати істерику, не заперечувати нічого. А в Сполучених Штатах Америки, де вона знаходилася на той час із їхнім маленьким сином, вона організувала волонтерський рух, діставала каски, бронежилети, наколінники, забезпечувала обладунками не тільки чоловіка, а ще і 19 його побратимів. Отже, Дебальцівський щоденник потрапив в поле нашого зору, і ми вирішили звернутися до пана Віктора з тим, аби він дозволив нам використовувати його під час заходів, які проводилися з аудиторією наших відвідувачів. Особливо актуальним він був для молоді, для молодих військовослужбовців і для всіх, хто цікавиться історією сучасної війни. Тож, з вашого дозволу, я зараз зачитаю вам декілька уривків із цього щоденника,
Справа в тому, що зараз ми не маємо змоги представити вам повністю весь текст цього щоденника, а лише якісь ознайомлюючі моменти для того, щоб вас зацікавити. В мережі інтернет, в принципі, його досить таки нескладно можна знайти і зараз. Отже, перейдемо до читання. Поки ми сиділи у вогненому мішку під Дебальцевим, я писав щоденник про все пережите день за днем. Починаю ділитися цими нотатками з вами, друзі. Ці записи допоможуть вам зрозуміти, з чим нам довелося зіткнутися. Я не нагнітав у собі страх, що мені, можливо, доведеться когось убити. Як доведеться, це ж війна. Є ворог. Що ж робити? Інакше він мене вб'є. Потім, коли зі священниками розмовляв, вони мені пояснили, що коли ти захищаєш батьківщину, то воно не є гріхом. Коли ти йдеш і навмисно вбиваєш невинних людей, то є гріх. Перший обстріл. Нас почали обстрілювати увечері о 18:30 в середу 28 січня. Я в той момент перебував у нашій двокімнатній оселі на другому поверсі будинку базового табору, де за звичкою в таку пору готував вечерю. Ми з майором одразу попадали на підлогу кімнати. Я був без бронежилета і без каски, тому відповз до проходу між кімнатами, щоб хоч якось сховатися тілом за металеву пічку-буржуйку. Я вперше почув, як осколки задзвеніли десь прямо поряд, можливо, по металевому даху будинку. Як тільки перша хвиля обстрілу закінчилася і все стихло, майор наказав мерщій підніматися і бігти вниз до підвалу. Мій бронежилет лишився під ліжком в кімнаті. Тому, скориставшись першою ліпшою перервою між обстрілами, я побіг нагору вдягнути його. Оскільки цей обстріл був для мене першим в житті, я не до кінця усвідомлював всю небезпеку, на яку тоді наражався. Отже, забігши до покинутої кімнати, я миттю вдягнув бронежилет, прихопив автомат, рюкзак та попрямував до виходу. Але мені раптом захотілося замкнути двері кімнати про всяк випадок. Шукаючи ключ на полицях та столах, я затримався всередині. Ця затримка, по суті, й врятувала мене. Зрештою, облишивши пошуки, я почав виходити і став у дверях. В цю мить поруч справа і пролунав надзвичайно гучний вибух. Я впав на підлогу, стрімко заповз назад до кімнати, тягнучи за собою автомат, і сховався під стіною між перегородками. Пролунало ще пару гучних вибухів. Будинок щоразу здригався і хитався, як під час землетрусу. Але невдовзі все знову стало тихо. Мені вдалося уникнути неприємностей просто дивом та Божою поміччю, адже в момент вибуху я перебував в дверях і мене прикривали стіни. Якби я не затримався в кімнаті на ті кілька секунд, поки шукав замок, то міг би опинитися безпосередньо в секторі ураження осколками. Осколок в ліжку. Я втомлений приліг на своє ліжко і через мить здивувався, що мій новий спальний мішок розірваний з лівого боку біля стінки. Я не міг його чимось розірвати. Передивившись, я помітив виїмку в стіні. Це сліди від влучання осколка. Відшукати його виявилося нелегко, адже після рикошету він не впав на підлогу, а застряг у дерев'яній стінці ліжка. Осколок був величиною з півпальця, однак тонкий та гострий, як лезо. Це був шматочок російської ракети «Урагану» з касетною боєголовкою, яка розірвалася на підльоті в повітрі в той момент, коли я ховався на підлозі кімнати за пару метрів від свого ліжка. Товсті дошки, якими ми забивали наші вікна, не рятували. Осколок прошив їх, як ніж масло. Відтоді я вже ніколи не спав у тому ліжку і облишив ту кімнату. Її вщент розбомбили прямими попаданнями через 2 тижні 13 лютого. Майор Вакуленко, заступник комбата 40-го батальйону з озброєння, майор Олександр Іванович Вакуленко, загинув у перший день припинення вогню за мінськими домовленостями 15 лютого приблизно о 14:00 на східній околиці Дебальцевого. Ще вранці ми з ним розбирали завали нашої розбомбленої кімнати, а о півдні він виїхав на позиції, щоб координувати дії загону Національної гвардії, який вирушав на зачистку. Загін затримався з прибуттям у домовлене місце зустрічі, і це коштувало майору життя.
Він з трьома нашими розвідниками прийняв бій проти утричі більшою за чисельністю диверсійно-розвідувальною групою противника. Вакуленко з підлеглими в одному з тунелів під залізницею на околиці Дебальцевого чекали на прибуття нацгвардійців. Але натомість до них вийшли троє озброєних з жовтими пов'язками на рукавах, що мали б означати українських бійців. Після короткої розмови, обміну паролями і запитань «хто є хто», трійка у відповідь на фразу «ми з 40-го батальйону» сказала «ну тоді здавайтеся». Миттю стало зрозуміло, що це замасковані бойовики, а над тунелем навпроти з'явилося ще з десяток бойовиків. Через якихось 3 секунди після ультиматуму хтось з групи противника прицільно вистрілив майора Вакуленка з підствольного гранатомета. Той загинув на місці. Зав'язалася перестрілка. Хтось кинув димову шашку. Старший сержант Володимир Харатін впав на землю і потрапив у полон, де пробув майже 5 місяців. Двоє інших бійців відступили перед переважаючими силами. Відходячи, уникали іншого зіткнення з бойовиками, що пронеслися повз них на підкріплення диверсантам. Майор Вакуленко не склав зброю, а прийняв бій. Він не віддав своє життя як герой. Він є прикладом у тому, яким має бути офіцер української армії. Розбомблені кімнати. В ніч на 13 лютого базовий табір пережив найпотужніший прицільний обстріл протягом 50 хвилин з усіх видів важкого артилерійського озброєння, реактивних систем залпового вогню «Град», 120-мм мінометів та самоходних артилерійських установок. Одразу з 3 напрямків. Снаряди влучали не тільки в двір, а прямо в автомобілі й будинки, знищуючи їх вщент. Внаслідок такого бомбардування багато кімнат на 2-му та 1-му поверхах були розбиті, в тому числі й приміщення храму. В мою кімнату влучили принаймні 3 рази. Зламалися перестінки, зірвало дах, впало одне з перекриттів. Якби я там перебував, то був би похований під грудами цегли і гіпсу. Від моїх речей майже нічого не залишилося. Мій 2-й рюкзак з речами і одягом, в тому числі з уніформою, був посічений осколками. Біблія була пошматована. Храм батальйону. Коли наш батальйон прибув на ротацію в місто Дебальцеве Донецької області, то у базовому таборі вже облаштували храм. Його зробили в одній із кімнат на 2-му поверсі наші попередники з 25-го батальйону «Київська Русь». Храм батальйону не мав стояти порожнім, в ньому мала лунати молитва. Тому ним почав опікуватися я разом із заступником комбата по роботі з особовим складом. Прибрали і вичистили цю каплицю, забили дошками та заклеїли плівкою розбиті вікна. Храм був вщент зруйнований разом із половиною 2-го поверху будинку в ніч на 13 лютого внаслідок масованого обстрілу нашого табору. Від влучання ракет і снарядів завалилася вся північна стіна іконостасу. Під її уламками були поховані ікони, Новий Завіт та дерев'яний хрест, який я старанно вирізав за 10 днів перед тим. Вихід. 17 лютого наш комбат підполковник Віктор Почерняєв віддав нам команду терміново збирати найнеобхідніші речі та бути будь-якої миті готовими до відходу з Дебальцевого. Чесно кажучи, багато хто вже приготувався до цього ще 2 днів тому. Проблема була в тім, що ми не мали на чому нормально відійти до своїх. Після масованих обстрілів останніх днів в таборі лишилися тільки бортовий КРАЗ, куди могло влізти осіб до 50, 2 вахтовки, ГАЗ і КАМАЗ на 25 осіб кожна, броньований мікроавтобус «Фольксваген» осіб на 10 та легковик «Рено» ще на 3-4 осіб. Технічний стан автомобілів був не надто задовільний. Вахтовки були без вікон, був ще й ризик, що вони зламаються по дорозі, прирікаючи нас на загибель. Десь об 23-й комбат наказав групі близько 30 військовослужбовців здійснити 1-ю з 2 запланованих ходок на єдиній справній вахтовці до розташування 128-ї бригади. 2-га партія на чолі з комбатом мала в останній момент підірвати все в базовому таборі і теж послідувати за нами. Мені було наказано сідати в 1-й рейс, і ми залишили базу приблизно о 12:30 ночі 18 лютого. Коли я від'їжджав, обстріли з боку противника дещо притихли і міни розривалися досить далеко. Слава Богу, ми не пропустили поворот на комуну
І невдовзі машина різко загальмувала посеред відкритого поля на вивантаження. Вона мала вертатися назад, а ми долати понад 300 метрів по засніженій, розбитій танками і замерзлій ґрунтовій дорозі до укриттів табору 128-ї бригади. Як тільки ми почали йти полем, спотикаючись об замерзлий ґрунт, неподалік за нами почали рватися ворожі міни. Тому ми побігли. Падаючи в танкових коліях, ми групою вперто рухалися до перших траншей. На кожному було до 30 кілограмів ваги бронежилетів, зброї, екіпірування та особистих речей. Мій рюкзак з лаптопом та дзеркальною фотокамерою був теж не з легких. Я падав обличчям в сніг. Мої побиті й замерзлі долоні й ступні вже не чули болю. Адреналін, звуки вибухів підганяли вперед. «Коваленко, вставай! Наздоганяй!» Чув я щоразу від товаришів, коли падав. Я теж кричав це іншим, і ми бігли сніговою дорогою, яку було видно в спалахах від вибухів. Вибору не було. Або залягти й чекати в полі, сподіваючись, що мінометний обстріл закінчиться, або бігти під ним до першого ліпшого укриття. Ми добігли до блокпоста живі. Нас без питань пропустили до укриттів. База 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади вже була набита військовослужбовцями різних частин. Протягом дня вона приймала багатьох, хто мав ударною групою пробиватися з Дебальцевого. Вночі 18 лютого на базі 128-ї бригади мені унікально пощастило. Опинитися біля комбрига полковника Сергія Шептали в той момент, коли він віддавав наказ на вихід сил АТО з Дебальцевого. «Всі по машинах! Хто не знайшов місце, сідайте на броню. Ми вирушаємо о 3-й ночі», – скомандував офіцером своєї бригади та нашого 40-го батальйону майбутній герой України. На нас чекала зовсім не прогулянка, а вихід з котла в формі бою, в формі наступу. Кілька хвилин до 3-ї ночі, після невдалих спроб залізти в якусь з наших вантажівок, всі були переповнені, знайшли собі місця в нашій вахтовці КАМАЗ. Повністю екіпіровані співслужбовці набилися в неї, як сельні на банки. Я вмостився на вільній сходинці перед самими дверима. Наді мною зайняв позицію з автоматом якийсь з солдатів. Двері зачинилися, і вся бронетанкова колона швидко рушила з табору. На небі, яке щойно очистилося від хмар, визирнув місяць. І через розбите вікно вахтовки, мружачись від морозного вітру, я спостерігав страшну картину руйнувань приватного сектора околиць Дебальцевого, яке протягом кількох днів обстрілювала артилерія противника. Ми без світла фар під місячним сяйвом їхали повністю темними провулками. Звісно, в перші хвилини виходу ми не усвідомлювали, наскільки небезпечною виявиться ця подорож крізь засідки ворога, крізь артилерійські, мінометні, танкові й снайперські обстріли. Ми не знали, що на подолання якихось 15 кілометрів знадобиться цілих 4 години. Ми розуміли лише, що поломка будь-якої з машин може означати або полон, або загибель. І не факт, що хтось встигне підібрати тебе на броню. Не доїжджаючи Новогригорівки, колона 40-го мотопіхотного батальйону нарешті повернула наліво і понеслася слідом за легковиком комбата крізь порожнє засніжене поле, якоюсь ледве видною дорогою. Сніг не був глибоким, і автомобілі легко йшли по замерзлій землі. Хвилин через 15 маршруту всі раптом зупинилися і заглушили двигуни. По рації я почув, що ми вирушили не тим шляхом. Заклякнувши в чистому полі хвилин на 45, ми спілкувалися по раціях з ким тільки вдавалося. Нарешті ззаду почувся гул бронетехніки. Це за нами в сніговій куряві прилетіли пару танків 128-ї бригади. В їхніх люках сиділи командири бронемашин, які виматюкали нас триповерховим матом і змусили розвернутися та приєднатися до загальної колони. Що ми й зробили? Ніколи не забуду, як водій розвертав вахтовку обережними рухами вперед наліво і назад направо, а потім знову трохи вперед і так далі. Розверталися ми ювелірно і практично на місці, бо навколо під снігом могли бути міни. Отже, ми прослухали уривки із Дебальцевського щоденника. На цих світлинах ми можемо побачити самого автора даного щоденника Віктора Коваленка. І ми бачимо дійсно
Людина, яка живе повноцінним життям. Ми бачимо, мабуть, взірець для кожного з українців. Неважливо, де би ти знаходився, тому що після того, як служба завершилася і Віктор демобілізувався, він поїхав на місце проживання до Сполучених Штатів Америки. Ми можемо побачити на цих світлинах його в якості воїна, його в якості професіонала, журналіста, тому що весь час, поки він перебував в армії, він все-таки не полишав мрії повернутися до своєї журналістської діяльності, тому що до призиву доводилося займатися трошки іншою справою, а він хотів повертатися саме до тієї справи, яка йому безпосередньо подобалася. Тому і вів ось ці нотатки, своєрідний такий блог, який став, на мій погляд, досить вдалим джерелом, по якому ми можемо аналізувати ті події, які трапилися під час війни на сході України. Ну і врешті-решт він відбувся як тато. Родина – це для кожного дуже-дуже важливо. І безпосередньо захищаючи свою батьківщину, кожен дбає і про свою родину, яка тут проживає, яка тут має залишитися і в майбутньому, навіть після нас. Чим стали ці записи для кожного з українців? Ну, це, мабуть, не лише хроніка, це і книга пам'яті своєрідна. І, можливо, щось на зразок підручника, з яким має ознайомитися кожен потенційний захисник України. Рядки дебальцевського щоденника зберігають пам'ять про загиблих і про тих, хто воював, залишився живими. Ну, власне кажучи, познайомившись з ними, хтось, можливо, отримає шанс врятувати життя комусь або собі, маючи ось ту практику, яка передавалася. Тому що, на мій погляд, мабуть, було б не зайвим, якби в розташуванні кожної роти Збройних сил України був хоча б один, два, можливо, три примірника такого дебальцевського щоденника і тих речей, які подібні до нього. Уже написано досить багато таких книг, які заслуговують на те, щоб стати своєрідним, отримати, скоріше, мабуть, за все, статус своєрідного такого неофіційного підручника. Підручника про війну і як на ній вижити, якщо правильно проаналізувати те, що записано в цих підручниках. Також хотілося б сказати, що, мабуть, не кожен, хто бачить війну, знаходить в собі сили і можливість розповісти про це. На щастя, пан Віктор знайшов таку можливість, навіть перебуваючи у війську, перебуваючи в зоні бойових дій, він зробив ось цю непросту роботу. Непросту, мабуть, ще й тому, що в таких умовах вона творилася. Ну і тут, власне, ще треба мати можливість об'єктивно висвітлювати сучасну війну, тому що це потрібно українському суспільству. Суспільству потрібна правда, щоб безпосередньо бути готовим до того, що може чекати кожного із потенційних захисників нашої держави. Також хотілося б попросити вас сьогодні, всіх наших учасників, згадати тих, хто загинув в боях під Дебальцевим, і тих, хто загинув взагалі під час сучасної війни, захищаючи кожного з нас. Маючи можливість, можливо, когось знаєте із знайомих, з родичів, можливо, просто десь зустрінете ветерана сучасної війни, я думаю, не зайвим буде подякувати йому за це. І саме основне, щоб ми пам'ятали про ці події, щоб ми якось їх аналізували, щоб ми робили якісь висновки. І, власне кажучи, війна іще до сьогоднішнього дня не припинилася. 6 років пройшло з того моменту, з тих моментів, які описував Віктор Коваленко, але ситуація, як бачимо, загибелю наших бійців на сході нашої держави, вона все-таки продовжується і дотепер. Тому кожен з нас має бути готовим до того, що доведеться обороняти свою батьківщину безпосередньо зі зброєю в руках. І ось такі речі, з якими ми сьогодні познайомилися, вони досить-досить такі потрібні. Давайте сьогодні, ще раз повторюся, згадаємо і подякуємо. Згадаємо тих, хто загинув, і подякуємо тим, хто живі, хто брали участь в боях під час сучасної війни. І продовжують брати також. На цьому дякую вам за увагу. Зичу вам здоров'я, витримки і
Все буде Україна і все буде добре.